Шановні підписнички та гості мого ютуб-каналу, всіх радий бачити у себе на ютуб-каналі. Ну що ви там, друзі, як ви там? Працюєте? Весна прийшла, працювати потрібно. От і ми вже на старому хуторі приїхали працювати. Що я хочу сьогодні в планах зробити? Сьогодні в мене заплановано забетонувати стовпчик і заштукатурити вікна. Зараз вам все покажу. Так, друзі, вибачте, може вітер буде, ну, а що ж поробиш? Дивіться, тут стовпчик я демонтував. Ось новий противогонну систему зварив, бачите? І що, хочу його отут десь вмонтувати. Зараз рулетки все прикинемо. Так, і заштукатурити оці ось вікна. Вони нам не потрібні. Дуже багато було коментарів. Валерчик, навіщо? Так потрібно. Потрібно їх було заложити. Так що? На цю невеличку кімнату дуже забагато вікон. Прийняли таке рішення, щоб від дороги залишити, а від двору закласти. Все одно тут буде під навіс. Ось трошки розвидниця. Кума видірну Івана на допомогу. Він допоможе мені зробити під навіс. Так що, друзі, все буде добре. Так, ви бачите, віконця які. Тут вже немає. Так, ну що сказати, пісочок у нас є. Ось тут трошки за хату є піска. Потрібно ще привозити. Так, а тут у нас митий. З глибини 13 метрів є пісочок. Можна буде взяти. На штукатурку піде. Бачите, який він? Пісок із Сахари. Так, що ще, друзі, сказати? Відвіз сьогодні мотоблок на ремонт до спеціаліста. Те, що ми робили, придбали нове щеплення. Склав я докупи вчора з батьком його. На герметик, все чітко, прокладочки, все, ну, все як годиться. І все одно якісь там посторонні шуми. Не було часу знімати з утра, просто погрузили на причіп, у товариша взяв і тупо відвезли його на ремонт. Так що, може, як забиратимемо, вже пізніше покажу. А зараз працюємо, друзі, не перемикаємось. Ну, не пройшло 20 хвилин, бачите, яку я викопав ямку. 50, ну, півметра. Півметра. Так що, зараз погружаємо нашу трубу. Отак от, раз, забутовуємо і проливаємо рідким раствором. Так що, друзі, бачите, все оперативно. Он натягнув вірьовочку, щоб рівненько все було. А потім вже перейдемо до вікон. Хай воно тут виставиться зараз. А, і землю викопав, відеречко відніс. Викопав, відніс. Ну, щоб воно довго тут куча ця не лежала. Потрібно все, щоб в порядку було. Бачите, ямковий такий ремонт. Засипаю ямки. Бачите, тут образувались такі ямки на хуторі. Рівняємо поверхню. Таким чином. Розрівняли і погнали далі. Такий раствор замішується. Покажу вам цемент, яким користуюсь. Тільки 500-м, дуже такий цемент, кльовий, крутий, класний. Так що, здається, Івано-Франківський. Так, бачите, після помічника не понаходжу рулетку свою. Ось, кусочками користуюсь. Помічники, воно здорово, звісно, але ж є свої нюанси. Ну що, друзі, натягнув я шнурок, бачите? Хоп. Виставляємо рівнесенько нашу трубу. Он взяв я брехунця. Бачите, який брехунець. І по ньому будемо орієнтуватись. Хтось каже знову, Валерчик, набрав цегли, вона не годиться на заливку. Друзі, що є, та й кидаємо в яму. Так що не переймайтесь, дуже це, все буде добре. Так що, шановні, працюємо. Сюди пішло буквально два відра бою. Пішло сюди відра два роствору такого, ну не повних.
і, в принципі, по рівню виставив. Наступним етапом, ось набиваю сітку, цю штукатурну, на такі ось цвяхи, 150-ті, є менші соті. Так що набиваю і думаю заштукатурить. Хотів ударити оцю штукатурку, ось, там, де ми разом з вами штукатурили, та який там цей, не пробивна, тут такий слой штукатурки ще не проб'єш. Так що зараз штукатуримо і переходимо, ні, зразу сітку наб'ємо на одне вікно, на друге вікно, і будемо штукатурити. Так вона виглядає. Ви уявляєте тут під навіс, чи ще ні? А ну, напишіть в коментарях. Якщо уявляєте, то напишіть, яким ви його уявляєте. Бо я ще не дуже. Ну як, 50 на 50. Кум Іван приїде і зробить, покаже майстер-клас. Він майстер нас по піднавісам, він в себе зробив вдома, ще десь, казав, робив. І в мене, я думаю, поможе зробити. Так що потихеньку двигаємося в правильному направленні. Працюємо. Ну що вам сказати, виробив весь розтвор, той, що предназначався для цієї ямки. Да, навіть вистачило на одне віконце, практично вистачило на одне віконце. Роблю я заколот ще один, 1:4, щоб вистачило на це ось віконце. Так що можете подивитись, як я майстерно штукатурю. Бачите, руки пам'ятають. Недавно ось тільки в минулому році хату штукатурив. Час так швидко летить. Просто, це не передати словами. Сітка натягнута добре. Що ще сказати? Бери та працюй. Не вистачає рук. Помічника сьогодні не пустили зі мною. Оскільки так трошки прохладно. Пісочок я вже беру звідти. Річковий, митий. Чи який він там? Ну, під землею так вже ріки є, правильно? Так що річковий, митий, з глибини 13 метрів. Не дадуть мені виробити розтвор. Телефонує чоловік, що справляв мотоблок. Обіцяв, днів через 4 набере, а сьогодні набрав, каже, вже мотоблок готовий. Так що хай воно підсихає. Зараз їдемо по причіп до товариша і забираємо мотоблок. Друзі, їдемо по мотоблок, дивіться. Як в Англії, по лівій полосі. Я ще так не їздив. Тут автівки їхали справа, а ми по лівій стороні. Ну, ремонт доріг, що тут скажеш. Так що зима з'їла всі дороги, і потрібно їх ремонтувати. Так, ну а далі дорога трошки закінчується. Дивіться, які вирви. Ями. Нам потрібно між ними якось лавірувати, проїжджати, пролітати. Дивіться, які ямки. Як вскочиш, колесо можна залишити зразу. Бачите, по обочині ще одну полосу накатали. Об'їжджали. Я думаю, їх залатають. Ми надіємося на це, бо ми тут частенько і мотаємось. Приїхали по нашого дракона. Склали вже. Заводиться все чітко, все по красоті. І ми просто неправильно склали щось тут. Ми поміняли ще до цього всього сальники, резиночки уплотнительні. Так що Льоха красавчик. Всім рекомендую у Царичанці ремонт бензоінструментів, бензопил, бензокос, мотоблоків роблять хлопці все. А навіть більше. Ну, заводь. А що ти не окей? Чуєш? А він не швидше став їхати, йоку. Не знаю.
ну ми скоростей не добавили. Добавили. Чуєш, оце він, блядь, по-моєму, знову так хилячив, так? Да? Так що, друзі, зараз закидаємо наш прицепчик, ну не в нашу Вовчика, а прицепчик. Вже, я ж надіюсь, колись свій доробимо, доварим, щоб своїм їздить. А то нехорошо в людей брати. Та легенький на руки хорошо. Так що, дядьки, загрузим. Так, ну що, друзі, шановні підписнички мої, ось Льоха, майстер на всі руки, бензопили, бензокоси, все, мотоблоки, скутера, все. Скутера ні? Пізніше скутера будуть. Ось номер телефону, залишу не в описі, а тут. 098-714-71-85, Олексій. Так що, дивіться, в нього тут цілий-цілий ремонтний цех. Так що, ремонтує, справляє. Я пам'ятаю, новий мотоблок так працював, як забрали його з ремонту. Ну що, в'язали, в принципі, ми його на розтяжках. Так, все, щасливо, удачі тобі, дякую. Працює, сажайте картоплю. Подивися, як сажати. Все, щасливо, дядьки. Дивіться, яка колейка. Це не Валерчик зібрав мотоблоком, це ремонт дороги. Так що... Одеса ремонтує. Да, десіти шмалять. А ми... О, дивіться, свиней скільки повезли. 465 свиней. Чи 365, скільки їх? Ой, блін. Мене моя сім'я подала в розшук. Кажуть, де ти пропадаєш? А показую результат, кажу, де я пропадаю. Ось два замуровані вікна. Марф, донечка, привіт. Кажи підписничкам, привіт. Кажи. Що? Бігать вже хоче. Так, Захарчик, що ти? Скажи щось підписникам моїм. Кажи. Давай. Всім привіт. Ми з України. Ми ось, папа вже бетонірує вікна, вже забетонірує двері, вже грубе паркан. Під навіс. Під навіс. Так. Вже труби. Та не трогай вона. Вона вже схватилась, але не трогай. Варенька, йди сюди, підписничкам щось скажеш. Чого там? А ну підписничкам щось скажи моїм. Вставай тут. Дивимося, друзі. Розглядаю, що ми ще будемо з мною гратися. Ага. Що в садочку робили сьогодні? Це нормально. А їли що? Ми їли там тарелку, супик новий з цибулькою. Це хорошо. І ще ми їли борщ, печенье. Ай-яй-яй-яй-яй, умнічки. Ну все таки. Ну вже воно і похолодало на дворі під вечір. Так що трішки одягнувся потепліше. На цій прекрасній ноті будемо з вами прощатися. Так що по традиції. Всім миру, здоров'я, добра. Слава Україні. Все буде Україна. Накидайте вподобайок, накидайте коментарів побільше, щоб я цілу ніч на них відповідав. Так що... А вікном, я думаю, ми сьогодні доробимо. Всім добра, друзі!